Володимир та Анатолій працюють на леварному заводі вже понад 20 років. Один токарем, інший слюсарем. Чоловіки кажуть, заробітну плату не отримували з вересня. А під час останніх відвідин підприємства на початку цього місяця побачили жахливу картину. Зараз відбувається маленький дурдом. Завод вирізають самим натуральним образом. Вивозять за забор, вигружається все і денежка залишається десь в карманах. Під стіни Рівненської облдержадміністрації чоловіки прийшли разом з колегами по роботі вимагати чесно зароблених грошей. Хочуть особисто зустрітися з керівництвом області. Цілий рік вже не дають зарплати, а як же далі? І вони говорять, от Тетяна Володимирівна говорить, ви не хочете працювати. Так він предложить нам роботу, як нам працювати. Вони шіхта зовсім немає, вони те, що виріжуть. Це одні трубочки маленькі, а в піч треба мінімум 5 тонн кинути металу. Поки люди на вулиці мітингували, очільник області проводив нараду. Про її підсумки проінформував журналістів та ініціативну групу, сформовану з працівників підприємства. Василь Берташ каже, розмовляв телефоном з власником заводу. Той пообіцяв, частину заробітної плати людям таки виплатить. 14:00 він буде завтра, буде проведена нарада на заводі. Які питання повинні бути розглянуті? Перше, він пообіцяв 1 мільйон гривень заробітної плати буде погашено до нового року. І завтра буде замінений директор підприємства. Тим часом у Рівненському райвідділі міліції вже порушили кримінальні справи щодо невиплати заробітної плати працівникам леварного заводу. Відкрите кримінальні провадження, які на сьогоднішній день є відкриті за фактом, за статтями 175, це також невиплата другої частини заробітної плати, бо там воно по епізодах йде, також за статтями 358 підробка відповідних звітних документів, також за статтею 190 частиною другою шахрайство. Дані кримінальні справи знаходяться на розслідуванні в слідчому відділі. Між тим люди обіцяють, якщо до нового року їм грошей не виплатять, перекриватимуть трасу Рівне-Луцьк знову. Олександр Туз, Ігор Прокопчук, новини Рівного.